Середа, 11 жовтня. Про події сьогодні говоримо у студії телеканалу «Рудана». З вами Анна Паукова. Стисло про головне за день. Перекинулася маршрутка. Машину постепенно почало водити в сторону. І він, я не бачила, що то ли він заснув. Сьогодні в ДТП постраждали пасажири 307-го маршрутного таксі. Плати або мерзни. Коли не буде якоїсь послуги, то тоді всі ж прибіжать, скажуть, ой, а чому? З мільярдними боргами зустрічають опалювальний сезон підприємства тепловодопостачання. Урочиста подія. Мене переповняють емоції, я тепер чувствую, що я настоящий поліцейський, чувствую відповідальність. 125 курсантів Донецького юридичного інституту сьогодні присягнули на вірність народу України. Сьогодні о півдні на вулиці Кокчетавській маршрутка в'їхала в електроопору. Постраждали пасажири авто 307-го маршруту, що належить приватному перевізнику. Подробиці аварії дізнавалася Леся Сухомлин. Сьогодні близько 12-й годині на вулиці Кокчетавській сталося ДТП. Водій маршрутного таксі 307 не справився з керуванням. Неподалік мосту на Кокчетавській представники поліції щойно від'їхали машини швидкої з постраждалими. Що саме сталося, люди, які зібралися на місці аварії, точно пояснити не можуть. Вона летіла, коротше, і так почала боком сунути, і об стовп, коротше, зацепилась, проїхала сюди і на бок. Маршрутка в столб в'їхала, все, що я знаю. Водій розбитої 307-ї маршрутки у шоковому стані. Пояснити, як перевернулося авто, не в змозі. Руслан – один з пасажирів тієї самої маршрутки. Він має свою версію того, що сталося. Машину постійно почало водити в сторону. І він, я не бачив, що то ли він заснув, то ні, здрімнув. У мене таке підозрення, що він був. Ну, коли він вискочив на бордюр, його почало кидати. Він, видимо, не справився з управлінням. Чоловік каже, сам практично не постраждав, тому взявся допомагати тим, кому дісталось більше. Лежала дівчина, і вона як би за грудь схватилась. Я почав кричати, визовіть скорую. Там вторая дівчина лежала з правої сторони, як би між сидіннями зажата. Підскочили ребята, щоб допомогли витащити. Удар був такої сили, що електроопора звалилася на дорогу. Фахівці оперативно взялися за відновлення електропостачання. Постараємося як можна швидше. Розумієте? Ну, поки будуть от це знімати, мірять все, нас це ж держить. За попередніми даними правоохоронці, водій був тверезий. Причини ДТП встановлюються, ведеться слідство. Маршрутне таксі під керуванням водія 69-го року народження допустило зіткнення з електроопорою, внаслідок чого постраждали пасажири маршрутки. Наразі відомо про 11 потерпілих, яких було доставлено до другої міської лікарні з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості. Тисячка прийняла більшість постраждалих. Госпіталізація знадобилась не всім. Поступило 6 чоловік з дорожньо-транспортного происшествия. Троє пішли по прийомному відділенню, троє по травмпункту. Тяжелих нет. Сьогодні на міських сайтах з'явилася інформація про загибель людини внаслідок цієї ДТП. Однак її не підтвердили ні в поліції, ні в другій міськлікарні. Леся Сухомлин, Максим Пономарьов, Володимир Нестор. Цей день. Як прокоментував цю надзвичайну подію начальник міського управління охорони здоров'я Костянтин Мурашко, кожному постраждалому в аварії була надана екстрена допомога. Бригади швидкої спрацювали оперативно. Нині допомогу людям надають кращим. Лікарі, маршрутне таксі, що потрапило в аварію, не є комунальним транспортом. Машина належить приватному перевізнику. Про це повідомили у міському відділі транспорту. Сьогодні там створено комісію, яка встановлюватиме причини ДТП. В Україні сьогодні набрав чинності закон про пенсійну реформу. Документ був підписаний президентом України 8 жовтня і опублікований у виданні «Голос країни» 10 жовтня. Відповідно до закону, положення щодо підвищення пенсій для українців почали діяти вже з 1 жовтня. Цей документ вводить вимоги до мінімального страхового стажу для виходу на пенсію і передбачає підвищення пенсії 9 мільйонам пенсіонерів. Мінімальний розмір пенсії встановлено на рівні 1452 гривні, що на 140 гривень більше, ніж було до прийняття закону. Також у рамках закону скасовано 15-відсоткове зменшення пенсій для працюючих пенсіонерів –
Тобто з 1 жовтня відновлять виплати пенсії у повному обсязі тим пенсіонерам, які продовжують працювати. Сьогодні на засіданні виконкому міськради головним було питання розрахунків за житлово-комунальні послуги та енергоносії. На 1 жовтня підприємства тепловодопостачання заборгували за енергоносії понад 4 мільярди гривень. Левова частка – борг за спожитий газ. Напередодні опалювального сезону така ситуація є критичною. Деталі в нашому наступному сюжеті. Питання початку та успішного проходження опалювального сезону з кожним днем стає все актуальнішим. Якщо технічно підприємства готові до роботи у холоди, то борги, що вимірюються мільярдами, ставлять під сумнів безпроблемний старт сезону опалення в місті. Однією з основних причин накопичення заборгованості є введення в дію з липня 2014 року дискримінаційної по відношенню до підприємств-виробників теплової енергії постанови Кабінету міністрів України номер 217. Відповідно до якої левова частка коштів, що надходять на рахунки теплопостачальних підприємств, перераховується як плата за природний газ. Виходить, що приблизно 80% за блакитне паливо, близько 10% за його транспортування, решту, близько 9% підприємство має розподілити на зарплату, податки, енергоносії, модернізацію обладнання. Не на користь підприємства і недофінансовані державою субсидії та пільги. Найбільшу стурбованість викликає ситуація на Криворізькій теплоцентралі. Підприємство, що має обігрівати половину міста, банкрут і має найбільші борги. Ще однією з ключових причин скрутного становища підприємств-надавачів комунальних послуг та низького рівня розрахунків ними за енергоносії є заборгованість населення за спожиті житлово-комунальні послуги, яка станом на 1 жовтня поточного року становить 1 мільярд 140 мільйонів гривень. Найбільший борг – майже 384 мільйона гривень за послуги теплопостачання. Серед можливих варіантів вирішення проблеми – реструктуризація боргів. Споживачі, які укладуть договір і сумлінно його виконуватимуть, можуть розраховувати на списання штрафних санкцій. Роз'яснити це людям і контролювати своєчасність розрахунків працівників підприємств, установ та закладів усіх форм власності – таке рішення було прийнято сьогодні. Коли не буде якоїсь послуги, то тоді всі ж прибіжать, скажуть, ой, а чому? Дуже важко пояснити дійсно тим людям, котрим за останні кошти, котрим важко, але вони сплачують і послуги, і зростаючі тарифи, і все таке інше. Але є певний прошарок мешканців міста, котрі кажуть, та не платили, нам нічого за це не буде. Не дивлячись на те, що місто все робить для того, щоб утримати цей баланс, і працювали все важче і важче. Юлія Стахальська, Борис Торохтій, «Цей день». Окрім проблем, говорили на засіданні виконкому і про досягнення. Успішним видався цьогорічний сезон літнього відпочинку та оздоровлення криворізьких дітей. Їх приймали комунальні, відомчі та пришкільні табори. Найактивнішим в організації літнього дозвілля дітей у місті названо Саксаганський район. Оздоровлювали криворізьких дітей біля моря та в заміських таборах. У 3 дитячих оздоровчих таборах, які належать до комунальної власності міста, протягом літа було оздоровлено 3661 дитину. А саме у комунальному позашкільному закладі «Дитячий оздоровчий табір «Слава» 2175 дітей, у комунальному позашкільному закладі «Дитячий оздоровчий табір «Сонячний» 1006 дітей та у комунальному закладі «Дитячий оздоровчий табір «Перлина Криворіжжя» 480 дітей. За вашої ініціативи, Юрій Григорович, щорічно, починаючи з 2011 року, у вищезазначеному таборі оздоровлюються та набираються сил діти-інваліди. Також і в цьому році в Перлині Криворіжжя були оздоровлені діти-інваліди, а саме 14 дітей зазначеної категорії, які є членами громадської організації «Промінь надії». 10 з них перебували у таборі у супроводі батьків. Служити народу України. Сьогодні склали присягу 125 курсантів Донецького юридичного інституту. Про урочисту подію в нашому наступному сюжеті. Ці юнаки та дівчата – місяць як курсанти Донецького юридичного інституту. Мій папа – бувший капітан уголовного розв'язку, і я з дитинства рівнявся на нього. Наверное, це мене сподвігло сюди поступити. Поначалу було тяжело, але з кожним днем становилося інтереснее і інтереснее, колектив становився сплоченіше. І сьогодні для них перша така урочиста мить в професії. Ми вже давали клятву, але зараз ми будемо присягати своєму народові. Мене переповняють емоції, я тепер чувствую, що я настоящий поліцейський, чувствую відповідальність перед собою. Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу!
Відтепер усі вони – справжні правоохоронці. На підтвердження цього отримують перші посвідчення. А разом з ними – привітання від керівників підрозділів поліції міста, ректорату і мера Кривого Рогу. Ми обрали одну із непростих професій, котра буде вимагати від вас прийняття відповідальних рішень. Ви на все життя принесете сьогоднішню присягу поліцейського і все зробите для того, щоб народ України жив в безпечній країні. Я думаю, це виважено їх завдання, яке вони поставили перед собою, і своє рішення. Ми можемо їм тільки побажати успіхів в володіванні знаннями для того, щоб стати дійсно тим професійним поліцейським. І зробити всі можливі умови для того, щоб їх навчання проходило в добрих, хороших умовах. А це вже завдання факультету, де готують майбутніх поліцейських. Викладачі кажуть, система навчання влаштована так, аби інститут випускав фахівців у певній галузі діяльності органів поліції. Ми готуємо курсантів для підрозділів кримінальної поліції, органів досудового розслідування і превентивної діяльності. Всі курсанти, які обирають цю спеціалізацію після закінчення першого курсу і після проходження ознайомчої практики, коли вони знайомі вже безпосередньо з підрозділами і вони вже обирають в подальшому, в яку службу їм іти працювати. Сьогодні урочистим маршем крокують курсанти Донецького юридичного інституту. Всеволод Прокоф'єв, Владислав Талалай. Цей день. Вичерпав потужності підзарядись. У Кривому Розі сьогодні відкрили чергову заправну станцію для електромобілів. На тест-драйві сучасних авто побувала наша знімальна група. Екологічно чисті аналоги авто з електродвигуном в Кривому Розі можна зустріти усе частіше. А вже за півтора роки, вважають оптимісти, половина автолюбителів приймуть рішення на користь електромобіля. Электромобиль революционен также не только тем, что он на возобновляемой чистой электроэнергии работает. Есть еще одно, я считаю, революционное его качество. Трансмиссия обычного автомобиля насчитывает порядка 2000 деталей. Трансмиссия электромобиля не более 20. То есть делает электромобиль менее изнашиваемым, автомобиль дольше служит, соответственно, он более выгоден в обслуживании и цена его при производстве значительно будет ниже. Популяризація такого виду електротранспорту передбачає відповідний розвиток інфраструктури. У місті з'явилася вже третя електрозаправка. Тема екології та енергоефективності надзвичайно важлива для нашого міста, адже в нашому місті розроблено план дій сталого енергетичного розвитку. Саме тому всі ініціативи щодо покращення екології, енергоефективності нашого міста ми, звичайно, підтримуємо. Сьогодні відкриваються чергові заправки для електромобілів. Ми бачимо, що взагалі цей напрямок дуже розвивається в усьому світі, і в тому числі, звичайно, що в Кривому Розі, і ми усіляко це підтримуємо. Скористатися послугами зарядної станції досить просто, кажуть поціновувачі електромобілів. Ви встановлюєте електронне приложення, мобільним банкінгом поповняєте собі счет, під'їжджаєте до зарядної станції, ви вказуєте зарядну станцію, в яку ви хочете заправитися, вибираєте свій аккаунт, включаєте її, вона працює. Нові зарядні станції будуть корисними і для власників сегвеїв або електросамокатів та електровелосипедів. Іван Проводов, Артемій Мельник. Цей день. За розпорядженням мера міста у жовтні в Кривому Розі проходить огляд снігоприбиральної техніки. Сьогодні вранці спеціальна комісія працювала у центральному міському районі. За прогнозами, які вже мають комунальні служби міста, зима передбачається і морозною, і сніжною. Точність цього прогнозу перевіряти краще у повній готовності, переконані учасники традиційного огляду снігоприбиральної техніки в центральному міському районі. Робоча комісія побачила спецтранспорт «Вестошляхбуду», «Універсалгазбуду», «Криворіж тепломережі», «Криворіж газу». За потреби до боротьби за желедицею та снігом приєднається й інша техніка підприємств. На предприятиях это, естественно, тракторная техника, это городская техника, которая находится на обслуживании «Вестошляхбуд», это и посыпочные машины, и МДК, и большие фронтальные погрузчики. Один представлен от «Универсал Газстроя», фронтальный погрузчик большой, трехкубовый, поэтому техники, в принципе, достаточно. Единственное мое пожелание, чтобы снега было как можно меньше. Швидкісний трамвай представив на огляд далеко не нову, проте унікальну техніку, яка здатна звільняти від снігу трамвайні колії.
Он является роторного типа, то есть шнеком вычищает сами трамвайные колеи. Если трамвайная колея проходит по красной линии, как это мы видим и по улице Соборности, и по Свято-Николаевской, то там, да, там Весташляк будет справиться. А если это как улица Прорезная, где нужна действительно специализированная техника, вот там он как раз и проявляет свою уникальность. Кажуть, у попередні засніжені періоди ці технічні трамвайчики дуже виручали. Сподіваються на них і цього разу. Тетяна Васильєва, Артемій Мельник. Цей день. Дитсадок номер 239 розташований на 17-му кварталі. Щодня приймає понад 200 дітей. Будівля садка була зведена понад 40 років тому за так званим кримським проєктом. Опалювальна система, вмонтована у стіни та підлогу, не була розрахована на холодну зиму. До того ж, із часом вона стала працювати гірше і потребувала капітального ремонту. Коштом міського бюджету такий ремонт був проведений у цьому році. Виконавці робіт вирішили відмовитися від енергозатратного та неефективного початкового проєкту і змонтували сучасну опалювальну систему з високими показниками тепловіддачі. У садку встановили майже 70 батарей, майже на 1000 секцій. На цьому тижні монтаж системи буде завершено. Батьки вихованців і колектив дуже вдячні, що в місцевому бюджеті знайшли кошти для того, щоб в цьому році провести капітальний ремонт системи опалення дитячого садочку. Нам замінили систему опалення на прибори обігріву, яких досить багато, і ми дуже сподіваємося, що взимку у нас буде тепло. Нашим дітям буде тепер не тільки цікаво в дитячому садочку, а ще затишно, уютно і тепло. Цей день триває. Далі в нашому випуску. Побутові послуги мають бути якісними. Само отношення має бути чоловічне, скажімо, не грубіть, уважати. Фахівці із захисту прав споживачів зустрілися із підприємцями сфери побуту. Ретрообладнання в музейні фонди. Це як інструменти праці, які це дітей, це початку 20-го століття. Криворізькі ентузіасти передали до музею знахідки із відпрацьованої шахти. У Криворізькому районі пройшла чергова пошукова експедиція. Волонтери з нашого міста і Жовтих Вод досліджували територію біля села Високе Поле. Тут під час Другої світової велися жорстокі бої за визволення Кривого Рогу. Вот блиндаж, вот мы начали копать. Вот это вот получается. Ваня сюда сейчас уходил. Вот. Мы завтра на них выйдем, на эти бойницы. А твоя, скорее всего, повернет с большим на то, что она повернет блиндаж. У серпні на Криворіжжі проходила всеукраїнська пошукова експедиція визволення Кривбасу-2017. Тоді пошуковці дослідили велику лінію оборони. Колеги з інших міст роз'їхалися, а криворізькі пошуковці продовжують роботу за новими методиками і застосуванням спецтехніки. До уваги беруться карти німецької аерофотозйомки 1943 року. Пошуковці відпрацьовують поле повністю, щоб більше до нього не повертатися. Если мы летом работали, это были локации, опорные пункты, так называют, то здесь разветвленная система ходов сообщения с определенным штабным блиндажом. Такий підхід дозволяє краще вивчити систему німецької лінії оборони і отримати уявлення про деякі моменти бою, скупо відображені в архівах. Згідно з ними, фашисти облаштовували свою лінію оборони ретельно і на тривалий час. Радянські війська під час наступу зайняли ці укріпспоруди. Бери за приклад, все одно він трухлявий, розвалився. В ході дослідження німецької фортифікації було виявлено великий командний бліндаж з 10 ходами, площею майже 5000 квадратних метрів. Останків не знайдено, але багато розповіли артефакти. І про кривавий останній бій за визволення Кривого Рогу поблизу села Високе Поле. Подтверждается журнал боевых действий 188-й стрелковой дивизии о том, что здесь был рукопажный бой. Прицельная планка на карабине была сдвинута на ноль практически. То есть это стреляли, скажем так, в упор с расстояния 5-10 метров. И все предметы найдены, в принципе, в подвесном слое грунта. Это говорит о том, что здесь именно вот на этом месте проходил ручной гранатный бой и рукопажный бой. Виктория Сімкіна, Костянтин Сологуб, Сергій Ільченко. Програма «Цей день». Надання побутових послуг на якісний рівень. Як цього досягти? Сьогодні навчали підприємців Довгинцівського району. В гості до суб'єктів господарювання завітали представники міського відділу з питань захисту прав споживачів. Світлана Чистих у сфері надання побутових послуг майже 40 років. В цьому ательє шиють та ремонтують одяг, а головне – мають безліч нових і вже постійних клієнтів. Чтобы заказчик еще пришел, то есть само отношение должно быть человеческое, скажем, не грубить, уважать. Культура обслуговування – лише крапля у морі вимог, яких має дотримуватися сумлінний підприємець. Так вважають у міському відділі з питань захисту прав споживачів. Не менш важливим аспектом підприємницької діяльності є виконання правил надання послуг. Цього разу саме у побутовій сфері.
Самое главное, чтобы была вывеска при входе в объект, режим работы с наименованием субъекта хозяйствования. Это уголок потребителя, где должна быть предоставлена полная, доступная, своевременная информация для потребителя как о субъекте хозяйствования, так и о тех видах услуг, которые он предоставляет. На сьогодні визначено 40 видів господарської діяльності у сфері побутових послуг. На деякі з них є скарги городян. В большей степени химчистка, испортили вещь. И когда мы именно вот по химчистке начинаем рассматривать, то именно подтверждающего документа, а в каком виде вы сдавали это изделие, что оно собой представляло, были ли дефекты на этом изделии, и человек требует возврат денег за испорченную, например, вещь, и невозможно определить, а какой был процент износа этой вещи, сколько она стоила, какой должен быть возврат, быть материального убытка. Стосунки між споживачем та надавачем послуг будуються лише на договірних засадах, наголошують фахівці. Угода передбачає предмет договору, умови оплати, відповідальність сторін та порядок вирішення спірних питань. Обов'язкова умова – розрахунковий документ або квитанція про виконання послуги з відповідними реквізитами. Если вот какого-то из реквизитов этого нет, например, наименование субъекта, или отсутствует стоимость изделия, или не указана дата продажи или оказания услуги, это уже не является расчетным документом. В ході рейду на об'єктах побуту в Довгинцівському районі виявлено ряд порушень. Серед них – неналежне оформлення куточка споживача. Тут відсутні правила побутового обслуговування, закон про захист прав споживача, немає переліку послуг із стінами, телефонів контролюючих служб. Сегодня спасибо нам подсказали, что не хватает у нас в куточку споживачу по квитанциям, как еще сделать. Спасибо за информацию, примем к сведению. Про нормативну правову базу у сфері побутових послуг підприємцям Довгинцівського району розкажуть цієї п'ятниці у райвиконкомі. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день. Картини піском, комп'ютерні тренажери та завдання на планшетах. У такий спосіб проводять корекційну роботу з учнями у навчально-виховному комплексі номер 278. Про переваги такого підходу до дітей з особливими потребами дізнавалися наші журналісти. Поки найменші діти розслабляються, малюючи картини піском, старші виконують завдання на планшетах та комп'ютерах. Педагоги і психологи навчально-виховного комплексу номер 278 намагаються враховувати інтереси та особливості кожної дитини. У нас общеобразовательная школа для детей с задержкой психического развития. Вот. У нас не так много детей в классах находится, но специально для того, чтобы мы давали детям больше педагогическую коррекцию. От і зараз у новій сучасній медіатеці двоє відвідувачів. Під керівництвом психолога корекційна робота проходить цікаво і невимушено. Робота спрямована на розвиток всіх психічних пізнавальних процесів дітей. На розвиток пізнавальної сфери, це залежить від того, яка тема вивчається на занятті. На розвиток емоційної сфери, коли дитина долає страхи, долає тривожність завдяки пісочку, з яким вона грається. В іншому кабінеті діти працюють над розвитком зв'язного мовлення. Тут їм у нагоді стають комп'ютерні тренажери. Робота на тренажерах допомагає дітям швидше опанувати програмовий матеріал, так як у них предметно-образне мислення, і це їм допомагає швидше запам'ятовувати, тому що працюють не тільки, будемо говорити, слухові аналізатори. Поки діти та педагоги працюють над вивченням та закріпленням нового матеріалу, поряд кипить інша робота. У самому розпалі ремонт дошкільного корпусу. Завершення робіт очікується у листопаді. З 1 ноября у нас відкривається нова група для дітей з особливими потребностями. Зараз під егідою організації ЮНІСЕФ проводиться капітальний ремонт. До особливих дітей у НВК номер 278 індивідуальний підхід. Усе для того, щоб діти були повноцінними членами суспільства. Олег Ендриксон, Владислав Талалай. Цей день. Аби правильно поставити діагноз та врятувати людині життя, лікар має враховувати цілу низку факторів, кажуть фахівці. Аналізувати та робити висновки, фахово працювати із клінічними протоколами та бачити глибинні причини стану пацієнта – такі плани тренінгу у Центрі здоров'я. В Дніпропетровській області реалізується проект Міністерства охорони здоров'я України та Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я з профілактики неінфекційних хвороб. Саме ці захворювання майже до 70% випадків стають причиною смерті українців. І найефективніша боротьба із цими хворобами – це профілактика, кажуть медики. В течение двух дней обучаем работников первичного звена, именно работников, это и врачи, и медсестры,
методикам профилактики сердечно-сосудистых заболеваний и сахарного диабета. То есть те заболевания, которые как раз-таки и друг друга дополняют в смысле смертности, осложнений течения и являются одними из самых актуальных для наших сограждан. Наш тренинг має теоретичну частину і практичну. І в практичній частині вони працюють і в парах, і в групах, і 6, і 4 чоловіка. Тому вони дуже активно працюють, задають питання, вони розкриваються, відпрацьовують всі методики, тому що ми спочатку ми даємо їм теоретичні знання, а потім практично вони вже відпрацьовують це на протязі дня. За рік дії проекту на Дніпропетровщині пройшли тренінги понад 800 медичних працівників. У міському центрі здоров'я навчаються та систематизують раніше отримані знання і криворізькі медики. Нової інформації дуже багато, особливо у медицині. І іноді ті речі, які є простими, які ти пам'ятаєш, але під тиском цієї нової інформації ти можеш щось забувати. І тут нагадують такі прості речі, які є важливими дуже. Юлія Стахальська, Микита Бабенко, «Цей день». У Кривому Розі з'явиться велетенська вишиванка. Новий арт-об'єкт, розташований у Гданцівському парку, ідея створення алеї належить нардепові від блоку Петра Порошенка Костянтину Усову. Довжина вишиванки більше кілометра. 238 тисяч елементів мозаїки використають майстри для створення візерунку у національному стилі. Такою стане центральна алея оновленого парку Гданцівський. Хотел бы обратить внимание на бордюры, которые мы укладываем, что они бетонируются достаточно качественно, специальным образом. Делается такая как бы подушечка, в которую укладывается бордюр, и 10 сантиметров с одной стороны, 10 сантиметров с другой стороны. Они придадут прочности, по которой можно смело бегать детям, прогуливаться, и за качество мы также несем ответственность. Ідея створити алею з елементами національної символіки з'явилася у нардепа від БПП Костянтина Усова. Тепер він сам та члени його команди пильно стежать за ходом виконання робіт на об'єкті. Наша центральна алея-вишиванка – це подарунок для мешканців району та міста. Ми вважаємо, що етнічні елементи благоустрою – то є не лише прикраса для парку, а й є елементом патріотичного виховання для підростаючого покоління. Тож до кінця реконструкції ми плануємо втілити ще багато сюрпризів. Завершити алею планують до зими. Всього за 2 місяці реконструкції парк суттєво змінився. Зараз майстри облаштовують велодоріжки, розбивають клумби та ремонтують головну арку, яку мають підсвітити. Реконструкцію парку планують завершити наступного року. Іван Проводов, «Цей день». Криворізькі надра багаті не лише корисними копалинами. Це довели пошуковці-ентузіасти, які з відпрацьованої шахти підняли на поверхню старе обладнання. Знахідки відчайдухів криворіжці зможуть побачити в історико-краєзнавчому музеї. Деталі у нашому наступному сюжеті. У Кривому Розі набуває популярності індустріальний туризм. Бо зацікавленим справді є що показати. Рукотворні ландшафти вражаючі та украй мало досліджені. Серед таких провальна воронка на Сурікова поряд із шахтою Гвардійською. Глибина провалу близько 60 метрів, кажуть криворізькі дослідники-екстремали. Мы сейчас находимся на провальной воронке, которая образовалась вблизи шахты довоенной, Красный Горняк. На борту этой провальной воронки есть шурф. Это где раньше люди, лет 50, может больше, работали шахтеры. Об этой воронке я уже знаю больше 5 лет. Этот шурф на борту я уже видел давно, но не было компании, не было таких людей, у которых есть эта жажда спуститься туда, не бояться и посмотреть, что там находится. Ну и вот я нашел этих людей, которые спустятся сегодня со мной туда. Посмотрим, что там. Стосовно глибини шурфу та кількості горизонтів, на початку експедиції ентузіасти мали лише приблизне уявлення. Підготовка до спуску була дуже ретельною та виваженою, адже від цього залежало життя кожного учасника. І без спеціального обладнання та навичок такі пригоди вкрай небезпечні. Проте заради шляхетної мети троє криворізьких відчайдухів зважилися спуститися у незвідане підземелля. Зараз хлопці спускаються у давно відпрацьовану шахту. Її глибина перевищує висоту наших 9-поверхівок. Там внизу на них чекає старовинне обладнання. Вони його піднімуть і потім передадуть до музею.
Як виявилось, у нетрях на дослідників чекали випробування. Спустившись близько півдня, хлопці змогли повернутися на поверхню аж близько 8 вечора. Усі знайдені експонати учасники експедиції відвезли до краєзнавчого музею. У ході поискової експедиції на розвалинах дореволюційної шахти «Красний Горняк», находящейся на території міста Кривий Рог, з глибини більше 110 метрів виходить ряд артефактів, які відносяться до шахтного обладнання, яке використовувалося для добычі полезних ископаемых, в частности руди, в місті Кривий Рог в дореволюційні времена. Ми дуже вдячні за передачу цих експонатів. Вони надзвичайно цікаві, незважаючи на те, що вони вкриті іржею, однак це інструменти праці кінця 19-го, початку 20-го століття. Вони неодмінно прийдуть в фондову комісію, і я думаю, що вони стануть окрасою нашої колекції. У музеї обіцяють, щойно завершать ремонт, представлять нові експонати індустріальної спадщини небайдужим до історії містянам. Юлія Стахарська, Артемій Мельник, «Цей день». Восени День художника відзначають не дарма, адже осінь – пора творча, і саме вона – бездонний ківш натхнення для творчих людей, надто коли вони викладають мистецтво. В Тернівській філії історико-краєзнавчого музею відкрився мистецький вернісаж – виставка викладачів другої художньої школи. Нині маківка осені, та душі художників квітують. Морський вир, буяння квітів – усе це тонко відтворили пензлі 8 майстрів. Та й не тільки відтворили, а й передали у спадок учням. Полотна розквітли в техніках графіки, олійного живопису, акварелі та скульптури. Хотіли, звісно, показати те, що преподаватели не тільки приходять на заняття і преподають дітям іменно програмне задання, а то, що вони повинні розкрити своє мировоззріння, щоб діти бачили і, звісно, розуміли, к чому вони можуть стремитися, чого достичь. Сьогодні представила саме петриківський розпис в традиційному стилі, на білому тлі. Чому? Тому що хотіла показати, як в нашій школі саме навчають дітей, бо саме Петриківка, вона народилася на білому тлі, так як розписувалася на печі побілений, через то саме біле тло. Чорний фон – це вже нове. Я би хотіла навчитися малювати ще краще, чим я малюю петриківський розпис, а також вміти правильно розписати вазу. Моя мрія – розписати вазу гарно. Терни – край козацький, а до Покрови подати рукою. Одна з експозицій музею – це невеличкий козацький літопис міста Козака Рога. Уламок козацької шаблі, списа, козацькі кулі, люльки-носогрійки та козацькі хрести – історія славетного краю. А це не просто казан, а за часів козацтва ще й так звані литаври. Ось тільки шкури бракує, щоб передати всю потужність наймужнішого козацького інструменту. Є тут експонати, присвячені Григорію Шраму, засновнику веселих тернів. Усе говорить про одне – місто Козака Рога пам'ятає свою історію. Ірина Павленко, Артемій Мельник, «Цей день». На історично-краєзнавчій ноті ставимо крапку. Свіжі новини завтра. З вами була Анна Паукова. Бережіть себе і тих, кого любите.